Глава шоста. Дивний сон снився Захарові Беркотові. Здавалось, йому, немов нині і дорічне свято Сторожа. І вся громада зібрана довкола каменя при вході тухольської тіснини. Дівчата з вінками, молодці з музикою, всі в праздничних чистих строях. Оце він найстарший віком у громаді. Перший наближається до святого каменя і починає молитися на нього. Якісь таємничі, тривожні, болючі чуття опановують його серце під час молитви. Щось щемить у нього в глибині душі, і сам він не знає, що такого. Він молиться гаряче, по двох-трьох словах звичайної молитви, він відступає від стародавніх звичаєм усталених зворотів. Якась нова, горячіша, пориваюча молитва плине з його уст. Уся громада потрясена нею, паде ниць на землю, і сам він робить те саме. Але слова не перестають плисти. Темно робиться кругом, чорні хмари покривають небо, громи починають бити, блискавці, палахкотяті облітають увесь небозвіт, осліпляючи могнем. земля здригається, і разом, звільна, перехиляючись святий камінь, рушається з місця і страшенним лускотом валиться на нього. Що це може значити? питав сам себе Захар, роздумуючи над своїм сном. Щастя чи нещастя, радість чи горе, але він сам не міг знайти відповіді на те питання, тільки сонце лишив по собі якесь важке прочуття, якусь хмару суму на Захаровім чолі. Швидко справдилось це прочуття. Саме пополудні настигли страшні несподівані вісті до Тухлі. Пастухи з сусідньої полонини прибігли без духу до села, голосячи, що бачили якусь бійку коло боярського дому, якусь громаду незвісних чорних людей і чули незрозумілі, роздираючі крики, майже вся тухарська молодіж, уоружившись, у що хто міг, побігла на місце бою, але зупинилась оподалік, побачивши кроваве і трупами вкрите побоєвище. А боярський дім окружений хмарою монголів. Не було сумніву, всі молодці, вислані для збурення боярського дому, погибли в нерівній боротьбі з тими наїзниками. Не знаючи, що діяти, тугальська молоді ж вернула до села, розносячи всюди страшну вість. Почувши її, затремтів старий Захар, і гірка сльоза покотилася по його старім ліці. От і сповнився мій сон, прошептав він, в обороні свого села полях мій Максим, так воно і треба раз умирати кожному. Але славно вмирати це не кожному лучається, не сумувати мені за ним, але радуватись його долею. Хоч то воєнне діло не моє діло і не мені старому радити про те, до чого не можу приложити своїх рук. Але все-таки я думав би, що невелика наша заслуга буде, коли відіб'ємо монголів, особливо зваживши, що це нам так не трудно зробити. Сини наші погибли з їх рук, кров їх обагрила нашу землю і кличе нас до помсти. Чи пімстимось ми на ворогах наших та нищителях нашого краю, коли відіб'ємо їх від свого села? Ні, а тільки відбиті від нашого села вони з подвійною лютістю кинуться на інше села. Не відбити, але розбити їх це повинна бути наша мета. У цей час тухольці побачили загони чоловіків з інших громад, які прийшли на допомогу. Невдовзі усі звернули увагу на вершника, що мчав до громади. То була Мирослава. Вона повідомила, що до Тухлі наближається монголо татарське військо і що Максим живий, але в полоні у ворогів. В неволі скрикнув, мов громом, прошиблений Захар ні, то не може бути. Мій син радше дасть себе на куски порубати, аніж узяти себе в неволю. Це не може бути. Ні, батько, твій син не подав ім'я твоє в славу. Мирослава розповіла всім про батька-зрадника і попросила Захара Беркута бути їй за батька. Вона переказала слова Максима. Він радив тухольській громаді не спиняти монголів перед тісниною, але впустити їх у кітловину. Тут можна їх обступити і вирубати до останнього. А коли ні, то вимороти голодом. Треба тільки поробити засіки в вивозі при водопаді. І повиносити з села все добро громадське, все збіжжя, весь хліб, усю худобу, а потім замкнути їх тут з усіх боків. Тут сказав Максим побідити їх або ніде інде, так радив Максим. Уся громада з напруженою увагою слухала Мирославиної бесіди. Глибока мовчанка залягла над усіми, коли стихли її слова. Тільки Захар гордо і радісно. Випростувався, а далі з простертими ременами наблизився до Мирослави. «Доню моя, сказав він, тепер я бачу, що ти варта бути дочкою Захара Беркота, це правдиві слова мого сина. З них віє його смілий дух. Тими словами ти здобула моє батьківське серце. Тепер я легше віджалую сина, коли небо післало мені замість нього таку доньку. Ридаючи, Кинулася Мирослава в його обійми. Ні, батько, не говори так, сказала вона. Син твій не буде страчений, він повернеться тобі назад. Він іще нині вечір буде тут разом з Ордою, і коли Бог поможе нам розбити її, то чей ми його освободимо. В ті хвилі в тиснині давався чути крик тухольських вартових. Монголи, монголи! І вслід за тим прибігли вартові, голосячи, що монголи в назлічайній силі показалися в долині над опором. Тут приходилось рішати живо, що діяти, як боронитися. Захар Беркот ще раз обстав за тим, аби впустити монголів в тухольську кітловину, і тут, обскочивши їх, вирізати або виморити всіх до ноги. Тепер уже не піднімалися голоси противні ті раді, і швидко громада рішилася. Всі кинулися до своїх хат, аби хоронити своє добро в лісі. Сторонські молодці щодуху рушили на горішний бік долини до водопаду, щоб поробити засіки в вивозі і не дати туди монголам пройти. Страшний розрух зробився в селі. Крик. Розкази і запитання, рик волів і скрип дерев'яних двоколісних та лунали з усіх усюдів, глушили слух і котилися по горах. Сумно прощали тухольці свої хати і подвір'я, городи та засіяні ниви, котрі нині ще мала зруйнувати і столочити страшна монгольська повінь. Сідало сонце за тухольські гори, тонучи в легеньких червоних хмарах. Темні смарикові ліси довкола тухлі шептали тихо, таємниче, немов передавали собі якусь зловіщу новину. Тільки земля, не знати чому, глухо стогоніла і стогнала, повітря, хоч ясне і погідне, тремтіло якимось дивним, змішаним гомоном, від котрого дрож проймала і найсмілівішого. А далеко-далеко по лісах. У глибоких темних ярах між недоступними ломами вили вовки, гавкали уриваним голосом лиси, бегетіли олені, ричали тури. А в селі так тихо, так мертво, а на небі так ясно, так погідно. Але ні, ось нараз щезло сонце за чорною живою хмарою, що стіною тягне з заходу, наповняючи повітря диким вереском. І спускаючись над тухлею. Все віщони і невідступні товариші Орди, гайворони та круки, тягнуть незліченими стадами, чуючи поживу. Зловіще птаство б'ється в повітрі, розривається плахтами і кидається в різні боки, мов хмари, биті бурею. Тухольські, сумірні стріхи відразу вкрилися чорними гістьми, а гамірих клекотів, мов. Кіп'яток у величезнім кітлі. Німо, нерухомо стоячи над стрімкими берегами своєї кітловини, гляділи тухольці на погане птаство, а в дусі проклинали тих віщунів смерті і руїни. Але живо вид змінився, мов через прорву в тамі валиться осіння повінь, так почали в кітловину валитися чорні почвари зі страшенним криком. Ряди тислися за рядами без кінця і впину, мов вода під водопадом, так вони зупинилися, вийшовши з тісного гирла, формувалися в довжезні ряди, посувалися звільна без опору, заливаючи пусту рівнину. Передом дорогу їхав на білим коні страшний велетень, Бурунда Бегадир, а обік нього другий менший їздець, Тугар Вовк. Звільне їхали наперед, немов що хвилі ждали нападу з села, але нападу не було село лежало, мов після чуми. Зі страшним криком кинулися перші ряди монголів на хати, щоб по своєму звичаю різати, грабувати. Але різати не було кого, хати були пусті, з лютим криком кидались монголи від хати до хати. Вивалюючи двері, руйнуючи плоти і ворота, розбиваючи діжки і плетінки, розвалюючи печі. Але вся їх лютість була даремна, в селі ніхто не показувався. Ось уже чільний відряд війшов із села і спішив до вивозу, викованого в скалі. З долини нічого не видно було в вивозі, і безпечно підійшли монголи аж під стрімку кам'яну стіну. Котрі прокований був вивіз, коли втім разом з верха, стіни посипалось величезне каміння на монголів, калічачи та розбиваючи їх, зойк напасників, ранених і повалених на землю вдарив під небо, закрякала хижа птиця над своїми жертвами. Вже напасники почали подаватися взад і в боки, коли втім Бурунда і Тугар Вовк з голими мечами кинулись їм. Навперейми. Куди ви, безумні, речав ярим туром Бурунда, ось перед вами вхід до вивозу, туди за мною. І, пхаючи перед собою цілу юрбу, він кинувся в темне гирло вивозу. Але тут чекала напасників добра стріча. Градом посипалось каміння на їх голови, і не одному з вояк Чингісхана кров залила очі. Мозок бризнув на кам'яні стіни з розбитого черепа. Крик, ревіт, замішання тут і там судорожні рухи, тут і там коротка боротьба, прокляття, стогнання, і, мов тяжка лавина, валиться ворог долі дробиною додолу, обвалюючи за собою слідуючі ряди, а на ту купу живих і мертвих, без ладу змішаних, кровавих, трепечучих і ревучих тіл людських. Валяться з гори величезні брили каміння, і понад усім тим пеклом, напівзакритим заслоною ночі, виривається вгору радісний оклик тухольців, жалібне виття монголів, і страшні прокляття Бурунди бегадира. Той скакав по майдані, мов скажений, рвучи собі волосся з голови, а в кінці не там, тямлячи з лютості, з голою шаблею. Прискочив до Тугара Вовка. Псе, блідолице, кричав він, скригочучи зубами, «Подвійний зраднику, це твоя вина, ти запровадив нас у сесю западню, відки ми вийти не можемо. Тугар Вовк полум'ям спалахнув на таку мову, якої він ще не чув від роду. рука його мимоволі вхопила за меча. Але в тій хвилі щось так глибоко. Так важко заболіло його в серці, що рука ослабла, впала, мов глиняна, і він, похиливши лице і затиснувши зуби, сказав придушеним голосом Великий бегадире, несправедливий твій гнів, на вірного слугу Чингісхана. я не винен тому, що ті смерди опираються нам. Вели розложитися війську на ніч. І відпочити, а завтра рано сам побачиш, що вони перснуть перед нашими стрілами, як сухе осінне листя перед подувом вітру. Ага, так, крикнув Борунда, щоб вони поночі напали на нас у хатах і порізали наше військо, то вели спалити хати і ночувати війську під голим небом. Усе ти хитро говориш, щоб відвертнути міг гнів, аби скинути з себе вину, але ні. Ти запровадив нас сюди, ти мусиш і вивезти нас, і то зараз, завтра, без страти часу й людей, чуєш, що, мовлю, так мусить статись або горе тобі. Горів, палахкотів смоляний світить у шатрі тугара Вовка, білявий огник михкотів і шкварчав, і димів, пожираючи розтоплену смолу і кидаючи непевне понуре світло на нутро боярського намету. Пусто і непривітно було в наметі, так само, як тепер у душі Тугара Вовка. Він ходив по наметі, зайнятий важкими думами. Згірні слова Бурунди пекли його горду душу. Вони були, мов удар в лице, разом блисло в очах у боярина і разом побачив він, на яку ховську дорогу попався. Пита обіцяв мені ласку Чингісхана, воркотів він, а сей поганець трактує мене, як пса. Невже ж таки я, слуга їх, найнижчий слух сього Невольника? Пита обіцяв мені всі гори в дітицтво, Велике Карпатське князівство, а Борунда грозить мені, не знати чим. І він міг би додержати слова, прокляти. Що ж, чи підлягати йому, а вже ж я в його руках, я невольник. Як сказав той поганець Максим, та от нагадав я про Максима, де він? Чи не можна з ним зробити те, чого хоче Бурунда, чи не можна, от, напримір, його самого, проміняти за звільнений вихід із цієї западні? Це думка добра. І він покликав двох монголів, що лежали недалеко його шатра. І велів їм знайти і припровадити до себе невольника Максима. Не радо, боркотячи щось, пішли монголи. Здавалося, що повітря тухольської долини не сприяла якось осрій монгольській дисципліні. Він проступив до нього, взяв його за руку і хотів підвести то посадити його на стільці. Максиме, сказав він лагідно, що це сталося з тобою? Пусти мене, простогнав слабим голосом Максим, дай мені вмерти в спокою. Дурний хлопче, говорив він, таким, як ти, треба жити, а не про смерть думати. Життя дорога річ, і за ніякі скарби його не купиш. Життя в неволі нічого не варте, відсказав Максим, краща смерть. Ну, так розуміється, мовив боярин. Але ж я кажу тобі, що можеш бути вільний. Зраджуючи свій народ, ведучи монголів через гори, ні, краще вмерти, ніж так заробляти на вільність. Не про те тепер річ сказав з усміхом боярин а про те, що і без того, як ти кажеш, зради, ти можеш бути вільний ще сьогодні. Як спитав Максим, я думаю, нині ще йти до твоїх тухольців для переговорів. Хочу обіцяти їм тебе в замін за вільний прохід. Так отже, надію, що ти скажеш мені те слово, як трафити до серця твоїх громадян і твого батька, щоб пристали на наше предложення. Дарма твоя робота, боярине, тухольці не пристануть на таку заміну. Не пристануть? скрикнув боярин. Чому ж не пристануть? Тухольці будуть битися до останнього, щоб не пустити вас через гори. Чи, може, мали б. За таку нуждену заміну, як я, допуститися зради на своїх верховинських і загірних братах, котрих села мусили б тоді бути зруйновані, отак, як наша Тухля. І вони будуть зруйновані, дурний хлопче, сказав боярин, адже ж замала сила твоїх тухольців, щоб спинити нас. Не хвали, боярине, дня перед вечором. Нащо тут великої сили, де сама природа своїми стінами і скалами спиняє вас, а все таки ти скажи мені, як говорити до твого батька і до тухольців, щоб трафити до їх серця? Говори щиро, по правді, це єдине чародійське слово. Ой, не так воно, хлопче, не так, сказав невдоволений боярин, не спростай, то йде у вас, твій батько, старий чарівнік. Чарівник. Він знає таке слово, що кожному до серця трафляє. Він тебе мусив його навчити. Адже ж без такого слова ти не міг наклонити на свій бік моїх лучників, котрі так скажено. За ніщо билися з монголами, якби певно не билися за найліпшу плату. Максим усміхнувся. Дивний ти чоловік, боярине, сказав він. Я ніякого такого слова не знаю, але скажу тобі виразно, хоч би і знав, то не сказав би тобі, щоб ти не міг намовити тухольців на таку заміну. Гнівно спалахнув горди боярин. Хлопче, уважай, хто ти і де ти, скрикнув він. Уважай, що ти невольник, що життя твоє залежить від волі якого небудь монгола. Що моє життя, сказав спокійно Максим. Я не стою у життя. Хто хоч хвилю зазнав неволі, той зазнав гіршого, ніж смерть. В тій хвилі відхилилася запона намету і швидким кроком війшла до намету Мирослава. Вона бистро зиркнула довкола і, не звертаючи уваги на батька, кинулась до Максима. Коли Тугар Вовк вийшов із намету, Мирослава розповіла Максимові про події в Тухлі. Вона протягнула йому перстень і запропонувала рятуватися з полону, але Максим відмовився зберегти своє життя ціною Мирославиного. Мирослава з батьком вийшли з намету, залишивши Максима самого.